В Борисполі розпочали ямковий ремонт доріг. Самі комунальники такі роботи називають аварійними, адже зазвичай ремонтні роботи не проводяться при мінусовій температурі, проте і залишати великі ями на дорогах міста не можна. Саме тому цього року комунальники міста вирішили спробувати нову технологію ремонту. В принципі, технологія дуже непогана. Це свого роду міні-асфальтний завод. По технології ці роботи можна виконувати до мінус 10 градусів, тому що асфальт він готується прямо на місці. Якщо ви бачили, по температурі до 200 градусів розігрівається асфальтна суміш. Асфальт готується на місці проведення робіт зі старого, який залишився після попереднього ремонту, та спеціальної водостійкої мастики. Перевірити нову технологію вирішили на ямах по вулицях Київський шлях та Момота. Згодом такі роботи будуть проведені по всіх вулицях міста.